Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Ще наприкінці грудня 2025 року Національний банк України анонсував випуск нової пам'ятної срібної монети «Дух Різдва» номіналом у 10 гривень, що була присвячена різдвяним святам, як це можна зрозуміти з назви. Спочатку, за планами НБУ, її реалізація повинна була розпочатись у січні 2026 року, але регулятор щось у себе переграв, і монета з'явилась в продажу інтернет-магазину НБУ лише 5 лютого, майже через 1,5 місяці після свята, якому була присвячена монета. Щоправда, нам не звикати до цього, подібний сценарій завжди був притаманний НБУ – випускати монету до свята вже після самого свята. Планування та маркетинг на вищому рівні. Але як би там не було, саме монеті «Дух Різдва» і буде присвячений наш огляд. Тож з вас підписка, якщо ще не підписані, та розпочинаємо огляд. Уявіть засніжений вечір, повітря напоєне ароматом свіжої куті, меду та хвої, а з вікон лунають колядки. Різдво Христове – це особливий час, коли дім наповнюється теплом, серця надією, а люди відчувають єдність і спокій. Святкуванню Різдва передує Різдвяний пост – 40-денний період внутрішнього очищення і зосередження. У цей час українці дякують за прожитий рік, вшановують предків і моляться за мир та добробут. В останні дні перед святом у домівках панує особлива атмосфера. Родини прибирають оселю, готують святкові страви і створюють затишок, у якому так легко відчути наближення дива. З появою першої зірки на небі 24 грудня, символу Віфліємської зорі, що сповістила про народження Христа, розпочинається святвечір – серце різдвяних святкувань. Родина збирається за столом, прикрашеним дідухом, символом миру в оселі та світлого оновлення життя. На передріздвяну вечерю традиційно подають 12 пісних страв на честь 12 апостолів, ароматну кутю з пшениці, меду, маку та з горіхів, узвар із сухофруктів, вареники з картоплею чи капустою, пісні голубці, мариновані гриби, запашну рибу, борщ із вушками та пухкими пампушками. Зазвичай на столі лишають додаткову тарілку для несподіваного мандрівника чи душі родича як вияв гостинності та пам'яті про вічне. Коли ніч опускається на землю, звідусіль лунають колядки – душа українського Різдва. Групи віншувальників, діти і дорослі ходять від хати до хати, співаючи «Добрий вечір тобі, пане господарю», «Нова радість стала» та інші колядки з теплими побажаннями врожаю, миру та процвітання. У яскравих костюмах кози, ведмедя та маланки вони влаштовують вертепи дійства, сповнені сміху і веселощів. Пам'ятна монета присвячена глибоким традиціям святкування Різдва в Україні, що є одним із невичерпних джерел духовної сили та єднання народу. Різдво в українській традиції – це сакральна пора, сповнена родинного затишку, тепла та вдячності. Це час, коли за святковим столом збирається уся родина, щоб скуштувати кутю та побажати одне одному миру і злагоди. Напередодні Різдва, у святий вечір, на покуті в домівках ставлять дідуха, оберіг роду і добробуту, символ урожаю та духу предків. А 12 пісних страв на столі символізують новорічний цикл. Дух Різдва оживає в кожній оселі, куди колядники несуть світло надії та Господнє благословення, єднаючи покоління в спільній молитві, пошані до вічних цінностей та збереженні традицій. На аверсі монети в центрі композиції розміщено стилізоване зображення солом'яного дідуха, традиційного атрибуту українського Різдва. Елемент оздоблення – локальна позолота. Основу дідуха прикрашає солом'яний янгол, що символізує захист і благу вість. Тло композиції розділене на дві площини, що нагадують вікна, осяяне світлом зірок у святвечір. У центрі однієї із зірок, ліворуч, сяє діамант, що символізує Віфліємську зорю. Угорі розміщено напис «Україна», унизу «Рік карбування 2025», ліворуч малий державний герб України, праворуч номінал 10 та графічний символ гривні. На реверсі монети зображена сповнена тепла і затишку традиційна передріздвяна трапеза української сім'ї, де образи батьків, матері та дітей візуально ототожнюються з небесними світилами, елемент оздоблення – локальна позолота.
ніби навколо їхніх голів символізують сонце, дружина, місяць, чоловік та зірки, їхні діти. Перед родиною стіл із 12 стравами – кутею, варениками, пампухами, рибою та іншими традиційними частуваннями, а також головками часнику, оберегом від нечистої сили. Номінал монети 10 гривень, матеріал карбування срібло 925 проби, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1 грами, діаметр 38,6 мм, гурт гладкий із заглибленим написом. Аргентум 925 31,1. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску оголошений 15 тисяч штук та фактичний 7,5 тисяч штук. Монета належить до серії «Українська спадщина». Вартість монети в день продажу на сайті інтернет-магазину НБУ 5 лютого 2026 року складала 10 561 гривня. Різдво нагадує про вічні цінності, безмежну любов, прощення та непорушну єдність, що перемагають будь-які складні часи. Хоч і трохи з запізненням, хочеться побажати, щоб дух Різдва наповнив ваші домівки затишним теплом, а серця миром і надією. Бажаю всім українцям щедрого року, міцного здоров'я і перемоги над усіма викликами. З минулим вас Різдвом Христовим! Обов'язково залишайте ваші враження від монети в коментарях до огляду. Пишіть, чи вдалося вам її придбати для своєї колекції та чи визвала монета у вас зацікавленість. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски, та ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво. До нових зустрічей!